Миколаїв закриють на два дні. Довга комендантська година триватиме з 23.00 5 серпня до 5 ранку понеділка 8 серпня. Про це повідомив голова Миколаївської військово-цивільної адміністрації Віталій Кім. Одна з основних цілей – пошук колаборантів у місті. Тому в облдержадміністрації закликають громадян співпрацювати з правоохоронцями та з розумінням поставитися до закриття міста, а також закупити продукти, щоб їх вистачило до понеділка. Кім також додав, що міжнародні автобуси, які мали виїхати з міста, виїдуть. Квитки нікуди не зникнуть, їх супроводжуватиме поліція. Жителів області він закликав об'їжджати обласний центр через Вознесенськ. Честным людям переживать нечего, берите только с собой документы на всякий случай. Там выгулять собаку можно недалеко около дома, дети во дворе тоже можно, просто старайтесь находиться дома. В принципе, все. Давайте к хорошим новостям. То есть заметили, что сегодня и вчера не было прилетов С-300. Ну, замечательно, спасибо ЗСУ, то, что они достали этот дивизион. Надеюсь, и дальше так будет.